У четвер, 22 лютого, о 15-й годині, в малій сесійній залі Львівської міської ради відбулася відкрита дискусія «Церква Майдану. Що змінилося?», у якій взяв участь доповіддю «Молитва на Майдані. Як ділитися духовним досвідом із іншими» виступив Едвард Кава, єпископ-помічник Львівської архідіецезії. Він поділився з присутніми своїм особистим досвідом та свідченням про події на Майдані у листопаді 2013 і лютому 2014 року. Єпископ Едвард розповів, що для нього головним виміром та чинником присутності церкви та священників на Майдані був вимір молитви та особистого навернення і справжньої зустрічі з Богом. З доповіддю виступили також отець доктор Михайло Демит, професор кафедри пасторального богослів'я УКУ, Преосвящений владика Дмитрій Рудюк, митрополит Львівський і Сокальський Української православної церкви Київського патріархату, Мирослав Маринович, проректор Українського католицького університету, а підсумував зустріч єпископ-помічник Львівської архієпархії УГКЦ Володимир Груцел. Не підходить людина з Східної України, так щоб зберегти, і каже до мене: «Отче, я хочу з вами поговорити. Я не вмію спілкуватися українською мовою, моя рідна мова – це російська, але я хочу з вами поговорити». І ця розмова, вона перейшла в таїнство сповіді. І так почалося, що я побачив, що реально перебування священника там є дуже потрібне. Я зустрічав багато різних священників. Колись навіть в наметі молитви, який був біля стели, гріючись, прийшов, сів, і біля мене сидить так в капюшоні людина, гріє ноги. Я так почав заглядати, хто це. Дивлюся, владика Бенедикт сидів такий закутаний. Я кажу: «Владико, ви тут?» А він мені каже тихо, бо люди там просто молилися, щоб не відвертати увагу на нього, але просто, щоб перебувала. І цей намет теж молитви, який був, він був таким серцем, з якого було життя, з якого дуже багато виходило миру, але теж і дуже багато натхнення.